Харківського кінотеатра «Юбілейний» продали на електронних торгах. Кошт лота вирос у 1700 разів. Початкова ставка складала 147 рублів. Продали за 250 тисяч. Це рекордний множник за всю історію проведення електронних торгов. З великим відрозненням стартової і кінчатковой ціни у комітеті «Гомель-Обламайомость» реалізували ще 3 лоти. 4 претенденти зацікавилися капітальним будинком по магістральним завулку у Гомелі. Торги стартували з планки у амаль 100 рублів і у виніку досягнули 12,5 тисяч. Будинок столової у Мазири продали за 25 тисяч. Усього сьогодні комітет провів 155 аукціонів, у тим ліку 7 електронних торгов. Продадено амаль 200 будинків, з яких полова за одну базову величиню. У більшості гэта об'єкти соціально-культурної сфери, витворчо-складського і сільськогосподарчого призначення. Нові власники планують використовувати набитую нерухомість под витворчі і складські потреби, об'єкти гандлю, а так само для жилля і ведення особистої господарки.